земляки мої і гості міста, і гості фестивалю. Завжди дуже приємно виступати в своєму рідному місті, незважаючи на те, що знайомих серед тих, хто слухає, вже менше і менше. Але ще є дехто, хто мене тут пам'ятає, кого я пам'ятаю. І це вдвічі приємніше, ніж якби була зовсім незнайома аудиторія. Я приїжджаю зараз не так часто, як раніше. Я виступав тут в цій залі рік тому. І вже була війна, і ми говорили про те, що може бути далі з цим. І тому, коли мене запитали, яку тему я запропоную для цієї лекції сьогоднішньої, я вирішив, що ця тема, яку позначено зараз на екрані, буде важлива, цікава, а можливо, досить складна. Я вчора скорочував цю лекцію десь 4 рази. Бо коли я читаю такі лекції, наприклад, в Києві, чи десь в інших, чи в університетах якісь, я провожу дві лекції по півтори години. Ось на цю тему. Десь тема досить складна, але це мої роздуми, це такий висновок мого життя вже досить довго. Коли я, як і кожна інша людина, намагаюся зрозуміти світ навколо себе, пояснити його собі, пояснити там своїм дітям, тим, хто цим цікавиться. Підвалини і почати з ідентичності. Бо війну ви всі знаєте, ви всі потерпаєте, ви всі живете в ній, і хоч думки різні про цю війну, але це також питання, а чому різні? Війна ж у нас одна. Таким чином ми підходимо до теми, що людина реагує на досить потужні зовнішні обставини в залежності від своїх попередніх налаштувань. Свого характеру. А що таке характер? Це те, що впродовж життя сформувалася саме такі установки в цій людині, які певним чином нав'язують їй сприйняття зовнішнього життя. Тому ми по-різному судимо про те, що навколо нас. Нічого страшного в цьому нема, ми до цього звикли, що не всі погоджуються з нашим баченням, ми не погоджуємося з багатьма баченнями. Але я просто я намагаюся зробити певний перенос і дуже хочу, щоб це було коректно. Отак, як ми кожен сформовані, так сформоване наше суспільство українське. Воно формується вже 1000 років. Ну, усвідомлено це 100 років. І той фільм, який вийшов днями на екрани, «Довбуш», він показує певну складову, і я був дуже здивований, досить коректно показує складову, яка дуже важлива і для власної індивідуальної ідентичності людини, і для сприйняття ідентичності всього суспільства. Цей фільм показує тягу до свободи. Це 18 століття, і те, що точилося тоді між українцями, гуцулами і поляками, між різними іншими складовими тодішнього суспільства, було обумовлено попередніми налаштуваннями. І той рефрен, який проходить в цьому фільмі, це потяг до свободи, бути хазяєвами на своїй землі. Це те саме майже, хоча поняття свободи ширше, ніж бути хазяєвами на своїй землі. Я роблю перенос на суспільство. Суспільство – це також організм. Соціальний великий організм, українців у світі 65 мільйонів, рахуючи разом з діаспорою, і ніяка війна не може суттєво скоротити цю кількість. Питання в тому, наскільки вони мають єдині, схожі уявлення про своє минуле, як народу, про свою сучасність і про майбутнє. От у цьому і вся проблема. Але ми знаємо, що людина є також непередбачувана. І люди, які ми можемо передбачити на їх вчинки, і ми б знали, хто прийде на Майдан. Бо ми вже були готові до цього. Як правило, це виправдовувалося, ці очікування. Бо певні люди досить передбачували,
У них попереднє влаштування такі, ми їх розуміємо, відчуваємо, і тому ми можемо їх сказати наперед, як вони собі поведуть в тій чи іншій ситуації. Я хочу зробити майже те саме з суспільством. Бо є люди неакцентуйовані, як кажуть психологи. Вони можуть по-різному себе поводити в схожих обставинах. У них нема дуже чітких глибинних налаштувань. Вони можуть сьогодні повести себе так в тій ситуації, в такій же самій ситуації можуть повести себе трохи інакше. На суспільство це також розповсюджується. Ця теза, якщо суспільство ще не має великою мірою спільних налаштувань. І ми про це поговоримо в цій темі. Я буду трохи поспішати, бо тема велика, а часу нам дали дуже мало. Я хочу залишити багато часу на запитання і відповіді. Я буду радий їх надати, якщо буду знати ці відповіді. Таким чином, війна і ідентичність, ми починаємо з другого, з ідентичності, для того, щоб мати певні уявлення про те, про що я говорю. Прошу не розуміти мене буквально. Це модель. Ми пізнаємо світ за допомогою моделі. Світ складний, і ми впродовж життя ускладнюємо наші моделі, щоб вони були ближчі до цього життя. Дехто з нас зупиняється десь на початку моделювання, дехто всередині, але моделі нам потрібні. Нам треба пояснювати дітям, особливо вчителі, які вчать дітей, повинні оперувати певними моделями, які адекватні сприйняттю саме цього віку дітей. Таким чином, модель – це завжди умовність. Коли я говорю про ідентичність, не треба розуміти, що це можна помацати руками, подивитися в мікроскоп чи в телескоп. Це модель, за допомогою якої я намагаюся зрозуміти світ, ну, і запропонувати вам все бачення. Наступна слайд. Ну, як правило, спочатку йдуть визначення, що таке ідентичність. І в розумінні ідентичності окремої людини, і в розумінні того, на що я хочу акцентувати увагу, тобто на суспільстві. Причому в суспільстві без кордонів, бо українці розселені по всьому світові, а мене цікавить саме поведінка українців, де вони не проживали. Чи в Китаї, чи в Росії, чи в самій Україні, чи в Канаді, чи в Америці. Вони проживають усюди, я дуже добре спілкуюся Світовим конгресом українців, навіть виступав на цьому конгресі. Але ми повинні зрозуміти, наскільки до цієї війни ми підійшли згуртовані. Коли я чув політиків, що ми 100% всі за перемогу, мене трошки, перепрошую, мені завжди не доводить політиків, але особливо зараз, під час війни. Вони не думають далі, ніж на день, на два, ну, максимум до наступних виборів. Так ось, ідентичність, я користуюся цим визначенням, і є багато інших визначень. Це низка якості, за якою індивід, чи група індивідів, група може бути безмежна, відносить себе, а відноситься іншими до певної межі. Це працює навіть на нашому підсвідомому стані. Ми, коли зустрічаємо людину, ми її ідентифікуємо. Спочатку в залежності від зовнішності, від кольору шкіри, від одягу. Ми можемо навіть не усвідомлювати це, бо це проходить на підсвідомому рівні перебір варіантів. Якщо ми знаходимо знайоме щось в своєму складі різних образів, ми одразу задоволені. Ми знайшли місце, де ця людина може вкластися. Ми кажемо, це китаєць, наприклад, чи це афроамериканець. Ми знайшли цей образ, бо наш досвід накопичується тут у нас, і є багато різних жителів, де лежать цей образ. Ми знайшли знайомих, ми його ідентифікували. І це нас заспокоїло. Якщо ми це не змогли зробити, ідентифікувати, то ми тоді працюємо далі. Ми підходимо до цієї людини, якщо вона нас цікавить. На жаль, більшість мало що цікавить. І питаємо його про те, хто він, як він,
бачимо, на якій мові він розмовляє. Так? Бачимо, що далі. Яка в нього історія, що відповідає на наше запитання. Тобто процес ідентифікації людини продовжується. Ми це працюємо над цим. І заповнюємо ту ячейку, яка є в нашій пам'яті, додатковими даними. Наступного разу нам буде вже легше. Ми отримаємо одразу відповідь в нашій пам'яті. Так от, ідентичності є дуже багато. Ми живемо у світі багатьох ідентичностей. Навколо нас вони просто. І ми самі, якщо подумаємо над нашою власною ідентичністю, зрозуміємо, що у нас також дуже багато ідентичностей. Ну, є очевидні, наприклад, статева ідентичність. Половина зали – то чоловіки, у них своя ідентичність, чоловіча половина – це жінки, у них жіноча ідентичність. І я не кажу про первинні і вторинні статеві ознаки, я кажу про спосіб мислення, відчуття свого тіла і так далі. Він різний. Тобто половина світу відчуває себе так, половина – ось так. І це вже говорить про те, що ідентичність може бути груповою. Причому група може бути безмежною. Половина людства має статтєву ідентичність одну, половина другу. Є більш компактні ідентичності, ми також про них знаємо, бо ми їх усвідомлюємо. Ми знаємо, хто ми. Ну, багато хто знає, дехто ще, можливо, не знає. У нас є етнічна ідентичність. І вона нас поєднує в різні групи схожої ідентичності. І це дуже важливо. Це нам дуже важливо, як громадянам, як членам спільноти, мати свою етнічну історію, знати її. І це наповнює нас саме цією енергетикою, саме цього рівня ідентичності. І релігійна ідентичність. Інколи вони поєднані, бо є безумовно певна етно-релігійна ідентичність, яка притаманна тому чи іншому народу. Наприклад, поляки. Ми знаємо, що поляки, як правило, католіки. Про українців цього не можна сказати, бо у нас є ціла низка конфесій, і ми досі не дійшли до однакового розуміння своєї релігійності, своєї конфесійності. Це дуже важливо мати єдину етнорелігійну ідентичність, ну, майже усього народу, чи мати роздрібнену, різну. І це все впливає на нас, на наше усвідомлення навколишнього світу. Є менш відчутні ідентичності. Хтось у нас вчитель, я тут бачу вчителів, інженер. У нас є свої спільноти. Ми спільні по фаху. Це також має значення в нашому житті. І сукупність людей одного фаху – це також певна ідентичність. І так можете продовжувати без кінця. Ми всі живемо у цілому лісі ідентичності. Частково це індивідуальні наші притаманні саме нам риси, частково це групові риси. І я говорю саме про групову ідентичність, про колективну. Земляцтво наше, українці в Америці, євреї у Франції, поляки в Британії. Це земляцтво, ландсманшафт. І це також важлива риса колективної ідентичності. Вона також впливає на наше сприйняття світу. Ми відносимо, якщо ми живемо не в своїй країні, ми відносимо до певного земляцтва. Для когось це важливо відчувати через земляцтво зв'язок зі своєю землею, своєю батьківщиною, для когось менше. Чим більше ми відчуваємо різні ідентичності, тим більше ми наповнені. Чим більше ми наповнені, тим більше ми передбачуємо. Оця сукупність ідентичності визначає нашу поведінку. Більшість цих рівнів лежить нижче рівня свідомості, але вона впливає на наше життя. І того, як ми реагуємо на певні зовнішні виклики, як ми відносимо до тих чи інших подій. Це дуже важливо. Бо приходить час, коли ми очікуємо, що всі навколо повинні реагувати так, як і ми. Ось почалася війна. Але навіть в цьому у нас немає єдиної думки. Для одних вона почалася, як казав, 10 років тому. Для мене 10 років тому.
Але я ж не можу нав'язати своє бачення усім оточуючим. Для декого вона почалася півтора року тому. На декого таких дуже багато, на жаль, вона досі не почалася. Вони її не бачать, вона не впливає на їх життя. І ми бачимо навколо багато таких людей. Питання в тому, як ми до цього відносимося. Ми покладаємо на них провину за те, що вони не відчувають те, що ми. Але це те саме, коли ми самі відчуваємо якісь негаразди і відносимося за рахунок інших людей. От той винен в нашому долі, той винен. А де ми? Де ми в своєму характері, в своїх дачах, в своїй долі? Де наше налаштування, де наша, я не кажу, вина? Чому ми живемо так, а не інакше? Колись, дуже давно, ще тут, коли я жив в Чернівцях, я прочитав, що на початку 70-х років один лист з Ізраїлю, де наші колишні земляки писали там, про як вони відчуваються, почувають себе на новій землі. І мене вразила одна фраза, ну я тоді був ще молодий, яка дуже добре легла в моє усвідомлення світу. Вона була проста, ця фраза в цьому листі, але насправді вона узагальнює досвід багатьох генерацій. Було написано там, що коли ти опиняєшся ось в іншій країні, головне зрозуміти, що всі свої основні проблеми ти возиш з собою. Від однієї сім'ї до іншої. Ми інколи бачимо, що наше там, наше подружжя, наш партнер по подружжю, він винен в наших поганих відносинах. Але ми ніколи не думаємо, що вона про нашу долю, про вину, що відносини, це не такі. Це людина такого некритичного мислення, а таких більшість. Ми переводимося з одної роботи на другу, бо тут у нас щось не виходить, і ми звинувачуємо начальство або колег в тому, що вони не такі, як треба, і тому у нас щось не виходить. Решті-решті ми приходимо до висновку, що країна нам не подобається, нам треба переїхати в іншу країну. Там краще. І ми переїжджаємо туди, але через декілька років розуміємо, що в нас залишилися проблеми. Я не кажу про всі проблеми. Певні зовнішні, несуттєві проблеми можна вирішити, і помінявши сім'ю, помінявши країну, помінявши роботу. Але основні проблеми нашої особистості ми привеземо завжди з собою в нову сім'ю, на нову роботу, те саме з народом. Всі основні проблеми, які ми бачимо, як і всі позитивні риси народу, вони в нас самих, а не десь ззовні нас. І куди б ми, як би ми не повернули, це завжди буде з нами. Бо змінюється це змінюється, але дуже повільно. Я веду до того, що для мене дуже важливою категорією є цивілізаційна ідентичність. Це модель. Я вважаю, що народи певної цивілізації мають схожу ідентичність. Це моя впевненість за останні 20 років, що я займаюся проблемами ідентичності, я прийшов до такого висновку. Я його не можу нав'язати усім, це моє бачення, а ви вже самі вирішите, це є в цьому, якесь зерно існує ще немає. Наступне слайд, будь ласка. На нас, на людей, які живуть на цій території, яка зараз називається Україна, вже 32 роки вона називається Україна. Впродовж століть впливали два потужних центри, як я говорю, цивілізаційної ідентичності. Один зі Сходу, один з Заходу, з Європи. У мене нема часу деталізувати і наводити багато прикладів, бо лекція дуже обмежена. Так ось, вони впливали впродовж сторіч, а все, що впливає впродовж сторіч, відображається на тій колективній підсвідомості. Воно будує там певні налаштування. Таким чином, якщо на вас впливають, а на нас, на мільйони людей впливали два тих потужних центри ідентичності, впродовж цих віків у нас створилися
роздвоєної ідентичності. Європейська частково, частково умовно євразійська. Можете називати їх як завгодно по-своєму. Дехто вважає, що це совєтська, я не погоджуюсь, я кажу євразійська. І можу доводити це досить довго з багатьма прикладами. І те, що ми маємо таку роздвоєну ідентичність, яка створилася впродовж віків, це впливає на те, як ми всі разом, скільки нас залишилося зараз, 35 мільйонів, скільки, реагуємо на зовнішні виклики. Розпочалася війна в 2014 році, люди почали виїжджати, це вже означає, що на ідентичність певної групи війна впливає саме так. Вони не хочуть знати нічого про війну, але вони хочуть поділяти долю України з цією війною. Ми не можемо їх всіх звинувачувати. Це продукт декілька сотень років налаштування. На одних він впливав так, на інших інакше. Наступний слайд, будь ласка. Для мене важливі дуже маркери нашого розвитку. Останні десятиріччя дуже важливі наші маркери, тобто якась якийсь формат, який відображає глибинне налаштування. Це Майдан. Звичайно, він характеризує місцеве світло всіх громадян України. Були різні наповнення Майданів. Наприклад, ми підрахували, що у 2004 році на Майданах було 1 мільйон чоловік. Це мало чи багато? По відношенню до того, що я пам'ятаю, в 81-му році, коли я знаходився в ув'язненні перший раз, ми рахували також. Ми бачили, що робиться в Польщі. В Польщі після перевороту воєнного, інспірованого комуністичною владою з Совєтського Союзу, в антикомуністичній профспілку «Солідарність» записалася тільки за півроку 1 мільйон, а взагалі 6 мільйонів людей в Польщі. Нас було тоді, як ми рахували, тобто політв'язнів, дисидентів 500 в Україні. Ми тоді це усвідомили, більше 40 років тому. Тоді я ще не називав це ідентичністю. Тепер я розумію, що це показник ідентичності колективної. Нібито ми сусіди, у нас багато схожого. Але все ж таки Польща формувалася більше в умовах Західної Європи, а ми під впливом тих двох потужних чинників. В Польщі є також впливи і совєтського часу, і інших налаштувань східних. Але домінуюча все ж таки в них була західноєвропейська модель. Тому там 6 мільйонів, а у нас 500. Це 81-й. Я вам напомню, в 2004 році на Майдані було 2 мільйони чоловік. Тобто ми почали підходити через 30 років до певних колективних ознак ідентичності, як в Польщі, коли вимірюється вже числом мільйонами, а не сотнями. У 13-14 роках на Майданах, а потім у волонтерах, потім коли війна почалася, ми вже рахуємо 13-му 5-6 мільйонів. Тепер, коли війна вже в повному розгарі, ми рахуємо вже 12-13 мільйонів. Тобто, якщо виходячи з цієї паралелі з поляками, ми розуміємо, що тепер ми досить потужні. І у нас в різних процесах, які консолідують хоч би частину суспільства, приймає участь мільйони людей. Якби не це, ми б не змогли боротися Росією. Ми змогли боронитися Росії в минулому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, саме тому, що ми 32 роки йдемо до оцього стану, до якого ми потім поговоримо. Але якщо в нас вже 30%, я маю на увазі громадянське суспільство, волонтерів, інших активних людей, які утотожнюють себе з Україною, бо є інші, які досі не утотожнюють себе з України, а навпаки. Ми про це також поговоримо. Чим більше нас стає, єдина проблема в цьому – це не цивілізаційна. Бо цивілізація розвивається тільки еволюційно.
Нужно раз изменить. До цього потрібні роки і певні обставини зовнішні, які формують все більше і більше людей, які ми можемо називати громадянським суспільством, політичною нацією, свідомими українцями і так далі. Називайте як хочете, але їх все більше і більше. Так ось, почалося це усвідомлення з Майдану в 64-му році, коли ми розмірковували, а що, власне, ми бачимо перед собою. З одного боку Майдан, з другого боку антимайдан. Зіткнулися дві сили, і ми намагалися подивитися, а що стоїть за цими силами. Ну, як кажуть математики, дві проєкції. Якщо формула складна, якась по процесу, вона має проєкцію на різні вісі координат. Ось на етнічну вісь, так? З одного боку, на Майдані було більше українців, на антимайдані більше росіян. Так, було це. Але чи це вичерпувало всю складність Майдану? Звичайно, ні. Конфесійна різниця була, тобто є конфесійні вісі координат, на яку також відображався події Майдану. З одного боку були вірні Української православної церкви, ну, православної церкви України, ПСУ, хоч і вона тоді ще не була в 4-му році сформульована, але вже був певний розгалуження в православній церкві. А з того боку було більше московського патріарха. Це важливо, але це не вичерпує глибини і обсягу цього конфлікту, який відбувся тоді. Далі, мовна також була різниця. Тут більше україномовних, там більше російськомовних. Знову ж таки, важливо, але не вичерпує. Так багато територіально, історично, геополітично, головне цінностно. Коли ми не бачимо, що певна сукупність подій з мільйонами людей не можна описати простою формулою, мене запевняли мої колеги з Росії, тобто колишні також діячі, ми разом колись працювали в Єврейському Русі 30 років тому, що це у вас просто мовний конфлікт чи етнічний конфлікт. Я казав, ну ви так бачите, ми тут всередині бачимо все трохи інакше. Так ось, коли не вичерпується жодної з цих ознак, це означає, що це цивілізаційний конфлікт. В ньому багато складових, і єдина формула, яка підходить до складного конфлікту, в який втягуються мільйони людей, це саме цивілізаційний конфлікт. Між ким і ким? Ось між цією європейською та євразійською ідентичністю. Бо багато людей себе вже підсвідомо ідентифікує з Європою, багато ще ідентифікує з Євразією. І у них різні системи цінності. У них енергетика наповнює сама кількісно. Чим більше кількість в тій чи іншій ідентичності, тим потужніший цей процес. І ми бачили цю наступну сторону. Ми бачили цю потужну енергетику на Майдані в початку 4-го року, тому я вважаю це важливим маркером. Не суттю, а саме маркером, який допомагає зрозуміти суть процесу. І ми бачили в 13-14 роках, наскільки потужна енергетика вирувала тоді, коли були розстріли на Майдані. І все одно це ніяк. Я їхав якраз до Майдану, ось 20-го числа, я тільки прилетів зранку, їхав до Майдану і бачив, як дехто тікає з Майдану, бо там вже була стрілянина, а дехто навпаки, і багато таких, які були, їхали туди на Майдан, щоб допомагати тим, хто боронився проти тих негідників, якого з подачі Росії мобілізувало Майдану Ковича. Різна поведінка, бо різна ідентичність. І там багато було людей, які тікали звідти, і було багато тих, хто туди навпаки їхав, щоб допомогти. Це різна ідентичність. Вони думали в цей момент про свою ідентичність. Але ми не розуміли емоційно, що вони повинні були там, бути там. А інші розуміли, що вони повинні бути подалі від того. Я не даю ніяких, ще раз кажу, оціночних конопусок. Зовсім. Просто різні. Люди, які так відчувають, люди, які так відчувають. Я не кажу, що це добре, а це погано. Це не моя справа про це собі. Так ось, значить, ми бачили, я трактую так, я це інтерпретую,
Щоб для мене Майдан був як реакція, як протест проєвропейське влаштованої частини народу України на намагання режиму Януковича повернути колективну цю ідентичність українців в євразійську цивілізацію, звідки ми так тяжко виходили у квазісовєтській народі. Режим Януковича хотів нас туди повернути, але в нас же було багато. Для того, щоб повернути мільйон людей, навіть у 2004 році, потрібні титанічні зусилля. Їх не було ні в кого. Навіть у Росії їх не було. І зараз ми цьому переконуємося. І ми тоді були свідками прояву величезної енергетики. Є такий термін пасіональність цього протесту. І це була енергетика нової нашої ідентичності, яка нам підказувала, що колись у нас також буде 6 мільйонів, як було поляків, у 81-му році, які здатні на спільний протест. Здатні ось на таку колективну ідентичність. Питання тільки часу, бо ми формуємося з часом. Дуже повільно, але еволюція не відбувається швидко. Я коротко кажу про це так, що жодна революція не може дати результатів, які дає еволюція. Але ці жернова цього миру дуже повільно переносять ці землі, щоб утворити нову ідентичність. Будь ласка, наступне слайд. Подивимося на геополітичний аспект цього конфлікту, який ми тепер маємо в війну, а тоді це було просто протистояння різних груп людей з різними переконаннями, з різними налаштуваннями. Ми бачимо, якщо подумаємо, що ми не оригінальні. За останні 100 років ціла низка народів та країн зазнала аналогічних проблем, пов'язаних з процесом переходу від євразійської авторитарної цивілізації до європейської демократичної. Які це проблеми? Ми їх всі переживали, але їх так само переживали всі, починаючи з Фінляндії і закінчуючи Ізраїлем. Бо це всі народи і країни, які живуть між Сходом і Заходом. Вони всі опинилися в цьому силовому полі двох цивілізацій. Перепрошую, це моя інтерпретація, моя суб'єктивна інтерпретація. Це моя модель, за допомогою якої я намагаюся щось зрозуміти. Я пропоную вам просто як модель. Це означає, я не наполягаю, що це істинно останній. Кожен користується своїми моделями. Я користуюсь всім. І мене вона дуже допомагає. Так ось. Це проблеми інформаційно-пропагандистські, бо коли народ відколюється від імперії, імперія хоче його утримати. В неї є цілий арсенал можливостей для цього. Інформаційно-політичні. Вона виставляє це як сепаратизм, як націоналізм, і вона всьому світу нав'язує своє бачення того, що цей народ просто хоче жити своїм життям, бути вільним. Економічні важення. Половина України належала росіянам. Економічно. Скуповувалися підприємства, земля і так далі. Це була свідома політика імперії, один з важелів, яким вони намагалися впливати на українців. Міжнародно-політичні, різні форуми міжнародні політичні, на які Росія витрачала мільярди доларів, які повинні були показати, що українців не існує такої нації. А це просто частина ось того народу, і треба знову об'єднати для того, щоб було все добре, і щоб був мир. У 2014 році ми побачили вже потужні воєнні, але гібридні процеси. Тобто Росія починала дуже сильно втручатися в наше життя. І почалася війна, обмежена на Донбасі після захоплення Криму. Я тоді звертав увагу більше на гібридну частину цієї війни, і вона була дуже важлива, і ми все самі активно по себе поводили, саме гібридну війну. І нарешті в минулому році почалася широкомасштабна війна. Так ось, я знову ж таки стверджую, що перехідні процеси народу від одної цивілізації до іншої є наслідком трансформації цивілізаційної ідентичності, та поступовим переходом від однієї системи цінності до іншої, притаманні інші цивілізації. Цей народ, дехто з дослідників, називає модернізацією.
Це не єдина ознака модернізації, але перехід від авторитарної системи цінності до демократичної – це також модернізація, і десятки, сотні країн пройшли цим шляхом. Ми не перші, які йдуть цим шляхом. У нас є певна унікальність перед нами, складаємо, будь ласка. В чому наша унікальність? Бо ще ніколи з обіїм в лапках жорстокої Східної імперії не звільнялася велика розміром кількості людей, православна, слов'янська країна. Були різні країни, знаєш, Фінляндія, Польща, там, Німеччина звільнялася, інші східноєвропейські країни. Такої великої ще не було. Це єдина наша унікальність. Бо все, що велике, працює трохи не по інших законах, а треба враховувати розміри, коли ми намагаємося зрозуміти ці процеси. Нам тяжче йти, ми йдемо тим самим шляхом, як пройшли ті країни, але нам тяжче йти, бо велика інерція, ми тягнемо на собі весь вантаж тої імперськості, тої євразійськості, яка досі висить на наших ногах і заважає нам йти. Це наша суть. Не можна просто взяти і відрізати, бо це всередині нас. Як я кажу, оце межа між європейською і євразійською ідентичністю проходить не по Дніпру. І навіть не по лінії фронту на війні. Вона проходить через кожного з нас. А через серце, через підсвідомість кожного з нас. Ми всі трохи європейці і трохи євразійці. Бо ми всі, наші попередні генерації, 10 генерацій більше, сформувалися у тому силовому полі, коли була потужних чинника, який впливав на нашу країну. Ми всі трошки там і трошки там. І коли приходять певні випробування, як було на Майдані, ми сепарнуємося. Тому що в нас є певна домінанта в нашій ідентичності. От тоді виявляється, що ми всі більше на цьому боці барикади, а не на тому. А інше відчуває решту. Я не кажу про те, кому хто скільки платить. Мені це не цікаво. У цивілізаційних, еволюційних процесах не важливо, хто кому скільки заплатить. Ми бачимо декілька спроб організувати штучний майдан за рахунок грошей. Нічого з цього не вийшло. Майдан – це тільки те, що органічне і пасіонарне. За гроші цього не зробиш, навіть за дуже великі гроші. А Росія вкидає сюди дуже великі гроші. Навіть це не допомагає. Так ось, це малюночок, скажімо так, середина попереднього століття, 20-го. Є ось та потужна сила, яка тисне зі Сходу. В центрі якої в Росії, але вона не обмежується, бо, наприклад, країни, там, Середня Азія, Китай, це також прояви саме східної ідентичності авторитарної. Є країни, які намальовані там, зеленим кольором, це європейська частина, яка має ту іншу ідентичність. І є проміжні країни, про які ви сказали, бачили від Фінляндії, які таким жовтоватим кольором. Отак було в середині 20-го століття. Наступний слайд, будь ласка. А так це зараз. Бачите, збільшився обсяг країн, які належать до європейської ідентичності. Менше, ніж за 100 років. Бо для історії 100 років це не так багато. Залишились певні країни під впливом європейської ідентичності. Ми бачимо, це і Україна, Грузія, Турція. Певною мірою Сербія, але більше країн вже відійшли, я впевнений, назавжди вже від тої ідентичності і вбудувалися в систему європейської ідентичності. Знову ж таки, ніякої оціночної конотації. Я не кажу, що там до хорошої ідентичності, а там погана. Вона просто різна. І це мені важливо донести. Будь ласка, наступний слайд. Про це я сказав, так. Що прецеденту такого немає, щоб така велика країна відколювалася від східної ідентичності і намагалася приєднатися до Заходу. Хороша ілюстрація, про це перший зазначив Віталій Портніков, журналіст український,
Він помітив, що православ'я почало розділятися. Ось за останні 30 років він перше це помітив. І це дуже добре увійшло в те, про що я думав про ідентичність. Оце означає, що європейські, східноєвропейські країни, Болгарія, наприклад, Чорногорія, Македонія, тобто також православні країни, які були повністю вбудовані у цю східну модель спочатку. Вони починають змінювати не суть свого православ'я, а форму трошки змінювати під західні форми конфесійності. Вони залишаються православними, але вони вже менше себе бачать частиною східного православ'я. І це дуже хороша ілюстрація, як змінюється ідентичність. Дуже повільно, але вона змінюється. І це надихає нас на те, що і ми також, ті процеси, які ми бачимо в православних церквах України, також це демонструють. Повільно демонструють, але ми повинні набратися терпіння. Бо еволюція – це повільний дуже процес. Ми бачимо, як підсилюється ПЦУ, православство Кобрин, як славше, славне російське церкви Московського патріархату. Я знову ж не хочу нічого казати оціночного, але ми бачимо цей процес. І це показує, що Україна рухається дуже повільно до певної моделі конфесійності, яка буде, якщо не єдиною для всіх, але буде домінуючою. Домінанта – це вже важливий крок у майбутньому. Будь ласка, наступний слайд. Прочитайте цей текст, да, якщо бачите його добре. І це майже те, що я сьогодні говорив. Половини мінімум. Але я хочу охарактеризувати саме Росію зараз. Що Росія сьогодні діє під впливом свого імперського інстинкту. Вона має фантомні болі і хоче повернути собі те, що вважає втраченим. Бо це не її думки і рецептом від цього болю. Ну, людину відняли ногу, а вона болить її. Так і в Росії відняли країни від імперії, і в неї це болить. Це болить не у Путіна. В нього щось своє болить. Це болить у мільйонів росіян. Бо вони всі мають, не всі, а домінантно, знову ж таки, мають таке налаштування. Авторитарне, імперське налаштування. У всіх це трошки болить. То вони, пішли сюди вбивати. Це не Путін прийшов сюди до нас. Він налаштував це. І це дуже важливо розуміти. Це проблема колективної ідентичності, а не одного Путіна. Дехто з моїх друзів, російських дисидентів, з якими ми колись були разом у 70-80-ті роки, запевняють мене, що ні, це проблема Путіна. Причому це дуже відомі люди. Їх знаємо весь світ, ми всі вже живі, але наші дискусії з ними тягнуться з 70-х років. Тоді вони нас запевняли, що Совєтський Союз може стати демократичним, що ми всі разом будемо працювати над цим. А ми запевняли, ні, треба розділитися, і тоді дехто з нас може опинитися в демократичній країні. Не одразу. І це не дуже легко, не дуже приємно, але це шлях. Тепер нас запевняє дехто з російських опозиціонерів, що Росія може стати демократичною. А ми дискутуємо з вами. Кажемо те саме, що ми говорили тоді, у 70-ті. Що ні. У такому вигляді, у таких кордонах, в такої історії Росія не може завизначити, трансформуватися в демократичну країну. Бо авторитарна колективна свідомість і демократична – це несумісні речі. В цьому процесі вивільнення частини імперії від метрополії, звичайно, не все так легко і послідовно. Ми знаємо в історії багато прикладів. Жодна імперія не вціліла. Всі імперії, які ми знаємо в історії, всі розвалювалися рано чи пізно. Я розумію, чому. Бо імперія потребує сил для утримання цих територій, цих народів. І є центробіжні сили, які її розривають. Поки сили імперії великі, вони компенсують ті сили внутрішні, які налаштовані на розділ.
Але вона втомилась імперію. Жодний не може імперію утримувати сотні років один і той сам. Вона втомлюється, а ті сили зростають. Вони органічні, вони природні, синтробічні сили. Народ хоче жити окремо. І це перемагає за те. Інколи є реставрація. Да? Імперія збирається силами. Ми знаємо, в 19 столітті це бувало. І Французька імперія поновилася, і інше. А потім все одно розвалювалося. Тим чином можемо зрозуміти, що це природний процес розвалу імперії. А їх створення – це штучний процес. Це певне налаштування, люди об'єдналися для того, щоб зробити цю імперію. Наступний слайд, будь ласка. Це така ілюстрація, якою я намагаюся ось пояснити це. Це айсберг величезний. І коли приходить весна, піднімається температура, це важливо, деталь, починаєте відколюватися від нього брили величезні дороги. І рушають своє планове, незалежне. Вони вже не приєднаються до цього айсбергу. Вони будуть самотужки, дехто виживе, дехто ні. Але це ілюстрація саме того, що від імперії відколюються народи і рушають своє незалежне планове. До якої міри вона коректна, ця ілюстрація, ви можете судити самі. Наступний слайд. Наступний слайд – це мої такі припущення, що народи, які впродовж століть проживають поруч, мають спільну цивілізаційну ідентичність і спільну систему цінностей. Це припущення. Я можу його доводити, просто немає часу. Друге, чи європейська і євразійська ідентичність сформувалися у другому тисячоліччі нової ери завдяки постійному впливу на групи народів перманентно діючих потужних чинників – клімату, рельєфу, домінуючого образу життя і історії. Це єдине, що змінює, створює і змінює ідентичність. Потужні чинники, які впливають впродовж сторіччя. Ніщо більше не може змінити колективну ідентичність. Індивідуально, будь ласка, вас можна кожного з нас поставити такі умови, що ми будемо щось інше говорити і протирічити своїм налаштуванням попереднім. Ну, це просто у кожного своя межа. Але коли йдеться про мільйони людей, це неможливо. Навіть Сталін, який вбив десятки мільйонів, совєтська влада, не він сам. Навіть йому не вдалося змінити суттєву ідентичність українців. Вони пристосувалися якось, але вони, як тільки з'явилася можливість, вони почали знову намагатися бути. Ще одне припущення, що в межах певної ідентифікаційної моделі можна виділити своєрідну умовну ідентифікаційну матрицю, яка детерміновано впливає на генезис, тобто розвиток як народу, так і цивілізації. Важливою частиною ідентифікаційної матриці є система цінностей народу в кожній цивілізації. Я можу годину це доводити, в мене є різні дослідження соціологічні, деякі з них йдуть по світові вже 50-60 років. Є такий американський соціолог Рональд Інденберг, який проводить дослідження вже в 90 країнах по цінностям. Він досліджує цінності, саме те, що, на моє переконання, лежить в основі ідентифікаційної моделі. Я, коли побачив його дослідження, одразу взяв їх на озброєння на лекціях по ідентичності. Далі, будь ласка. Ми переходимо вже ближче до війни. Оскільки, як я вам сказав, я вважаю цей конфлікт цивілізаційним, починаючи з Майдану, і тепер тільки переконуюся в цьому і отримую додаткові аргументи на користь цієї моделі, то моє припущення, що основною причиною нашого формату цивілізаційного конфлікту є намагання імперії силовим шляхом вплинути на цивілізаційну ідентичність країни, колишньої колонії, народ котрої еволюційним чином змінив та продовжує змінювати свою ідентичність. Намагання колишньої колонії рухатися своїм незалежним шляхом викликає агресію з боку імперії. Намагання змінити силу цивілізаційної ідентичність народу викликає в ньому накопичення, концентрацію
Тому Бог величезна енергія, що часто проводить до пасіонарних рухів, до революції, до остаточного розриву з імперією. Це про енергетику. Якщо мільйони людей вже в цьому процесі, їх енергії, власне, невеличкі наші чоловічі енергії, приватних осіб, поєднуються в спільну енергетику, яка викликає такі пасіонарні рухи. І майдани – це маркери цього. Вони показують, як це може бути. Війна показує це. Бо сотні тисяч людей жодної миті не у лютому минулого року не думали, не роздумували, так робити чи так. Вони пішли на фронт. І саме вони зупинили цю навалу, яка була вже під Києвом. Я був тоді в Києві, і я це відчував. Бо за окном вже я чув автоматні черги, не вибухи, не постріли протиповітряної оборони, я зараз я чув автоматні черги. І це показує, що коли піднімаються мільйони і сотні тисяч, немає тої сили, яка може це перемогти. Штучно сформовані сили. І те, що ми робимо проти цієї сили, це наше природне і органічно сформовано, і всієї попередньої історії, і цими останніми 30 роками особливо. Бо виникнення своєї держави, на жаль, це у нас вперше в довгому часі, виникнення держави – це найпотужніший чинок формування спільної ідентичності. У нас раніше його не було. Причому це не залежить від влади. Вона проукраїнська чи вона проросійська. Сама держава – потужний чинок формування спільної ідентичності. Якщо ще й влада проукраїнська, це трохи прискорює цю еволюцію. А навіть проукраїнська влада не може за мить змінити ідентичність. На жаль, і це треба усвідомлювати. Політики цього не розуміють. Вони кажуть про якийсь квантовий стрибок, що ми можемо перескочити там через 50 років свого розвитку. Це дурня. Бо їм треба обиратися через 1, 2, 3, 5 років. Це повна дурня. Це протирічить всім законам природи, законам суспільства. Народ не може змінитися ані за рік, ані за два, ані за три. За десятки років трохи може змінитися, і ми вже бачимо, як ми змінилися за ці 30 років. Якщо б така навала воєнно-російська була в 91-му році, інша справа, що в історії нема умовного нахилу. Не могло бути. Тоді вона була свої проблеми вирішила. Ми б не витримали тоді. Тоді не було ще такої ідентичності. Нас не було тоді мільйони. Хоч ми проголосували всі за, але голосувати одне, а йти з автоматом воювати – це зовсім інше. І це також має відношення до ідентичності. Наступний слайд. Ще одне виключення, яке виходить з цього розуміння ідентичності, що цивілізаційний мір тримається доти, поки одна з сторін не починає силою впливати на зміну цивілізаційної ідентичності другої сторони. Ось не втручання силою в ідентифікаційні процеси – це запорука цивілізаційного миру. Є країни, які раніше воювали – Франція і Германія, Германія, Німеччина і Польща. Десятиріччями чи не сторіччями воювали. Але час минув, вони змінилися потрохи. Тепер ми не виявляємо собі такої війни між цими країнами. Демократичні країни, і це майже 100% правило, не воюють, вони домовляються. І, звичайно, нам хотілося б мати на сході біля України країну, з якою можна домовлятися. Але для цього вона повинна стати демократичною. А я вже сказав своє переконання, Росія не може в такому вигляді, як вона є, під кордоном і з такою історією стати демократичною країною. Тобто з такою Росією, ну, ми сьогодні бачимо, ми домовлятися не можемо. Голдомер про це сказала, не можна домовлятися з тими, хто прийшов тебе вбивати. Спочатку перемоги, переможи їх, а потім тільки з позиції сили можеш з ними домовитися. Наступний слайд, будь ласка.
Оскільки я таке важливе значення надаю колективній ідентичності, то я впевнений, що багато наших колективних ознак, наших проблем, наших позитивних рис, спільних, не індивідуальних, це є похідні від цієї колективної ідентичності. Ось така ідентичність на цьому етапі у нас, і похідні від неї ми відчуваємо. Ось як той спротив, це похідна від нашої ідентичності вже нової. Але наші проблеми, корупція, неправовий простір, олігархічна економіка, відсутність верховенства прав, це не зовнішні чинники. Звичайно, Росія на це впливала, а я і кажу спочатку, що Росія впливала на становлення сотні років нашої ідентичності. Але ми не маємо такої ідентичності, вони це нам заважає. Наша ідентичність нам заважає долати наші проблеми, використовувати наші переваги, які ми побачимо, заради нашої швидкої допомоги. Це не випадково, я підкреслю, саме швидкої допомоги. Десь це моя Росія, її риси різні колективні, як держави, так і народу, це похідні від її колективної ідентичності. Як я вже сказав, я не бачу можливості в такій ідентичності перетворитися на демократичну країну. Не бачу. Я як фізик по освіті, я знаю, що є закони, які заперечують певне налаштування. Я просто закон природи. Всім погоджується, бо це однозначно. У суспільстві не все так однозначно, на жаль. Тому, раптом? А раптом там вб'ють Путіна і прийде хтось інший. Хто прийде? Ви бачите сьогодні опозиційного політика в Росії, який не є імперськи налаштований? Навальний, інший, Ходорковський. Вони всі хочуть зберегти країну. Навіть мій досить близький друг, дисидент, який все життя воює проти совєтської влади, проти російської влади. Навіть він хотів би зберегти Росію і її демократизувати. Я з ним на різних формах всі штовхуюсь і суперечу цьому. Він дуже сердився. Але що я можу зробити? Я так бачу це. Не може Росія стати демократичним країною. А ось що треба, щоб все ж таки щось перетворилося? У нас є приклади. Розпад Російської імперії, ціла низка країн стала тоді демократичною. Фінляндія, Польща, інша. Розпад Совєтського Союзу, все ж таки Україна, Грузія, Молдова, частково Вірменія стали на цей шлях. Не всі правда. Від чого це залежить? Від попереднього колективного налаштування, від ідентичності того чи іншого народу. Від цього залежить, як потім розвивається доля цієї країни. Так ось, я впевнений, да, дійсно, Путін може померти. А там вже стоїть черга інших негідників, які готові зайняти цей пост. І саме хтось з них на нього стане. Це перше. Бо я вважаю, що не Путін зробив таку Росію. Це моє важливе переконання десятиріччя. Це така Росія. Ось така ідентичність російська колективна поставила на трон і утримує вже більше 20 років такого негідника, як Путін. Ми воюємо не з Путіним. Ми воюємо ось там, я сказав, з іншою цивілізацією, з іншою системою цінностей, з мільйонами, з десятками мільйонів людей, які мають інші налаштування. Путіна можна замінити, а ці десятки мільйонів людей, а їх 150. Не всі такі. Да. Ми бачили мітинги там проти війни. Там. Ще в 2015 році на 50 тисяч в Росії. Це багато було. Тепер нема навіть цього. У нас, я вам сказав, скільки, у нас були мільйони вже. І це означало вже новий етап розвитку країни. Для того, щоб Росія стала іншою, потрібні демонстрації мітинг не на 50 тисяч чоловік, а на 50 мільйонів чоловік. Хоч би на 5 мільйонів чоловік. Немає цього. Оце б означало, що російська ідентичність потрохи стала змінюватися. Цього близько немає. Наступний слайд. Таким чином,
Я впевнений, що війна була детермінована. Це не випадковість. Ті, хто вважають досі, що це випадковість, що можна було якось пройти повз війни, це їх право. А я впевнений, що це було 100%. І я довожу це ось цією лекцією. Зміна нашої ідентичності, вибір свободи замість авторитарного рабства – це вже визначало наше майбутнє. Імперія просто так не відпускає. Фінляндія, коли звільнялася від імперії, залишила величезний шматок своєї території, народу в лапах цієї імперії. Це було більше як 100 років тому. Польща залишила, Балтійські країни залишали. Імперія чіпляється за все, і це відривається з м'ясами, з крові. І зараз вона намагається те саме зробити. 20% території, 5-6 мільйонів людей, які проживають на цій території, у лапах Росії. Ви скажете, що дехто з них хотів цього. Хотів, ну що? Не було іншої ідентичності. Знову ж таки, без оцінки. Тому, коли нам підсовують формули обміну території на мир, це брехня, це пересмикування. Ми не можемо погодитися на територію, бо це не територія. Це живі люди, українські громадяни, їх мільйони. Ми їх що, віддаємо? Ми бачимо їх долю, тортури, неможливість проявити себе як українця свідомого, неможливо вчити мову, свою культуру. Ми хочемо переректи ці 5-6 мільйонів, які проживають на цій території, на десятки років у російському мирі. Значить, у нас немає відчуття країни, відчуття єдиного народу, який не може дозволити кинути на призволяще мільйони своїх співгромадян. У декого є, дехто не проти позбутися цих територій. На щастя, домінує поки що точка зору. От тих 30%, про які я вже казав, про громадянське суспільство, про нову політичну українську націю, яка вважає інакше. І сама вона воює, сама вона отримує, сама вона допомагає цій війні. Чим відрізняються ці війни? Ми побачили це вже з 50-х, 60-х років, що закінчилася епоха закритих війн, коли дві країни воюють між собою там, за територію, за корисні копалини, там, за фінанси, за будь-що. Закритий конфлікт, він має кінець, бо сили не рівні, як правило, є велика, сильна і маленька, не можуть опиратися, і війна закінчується, коли є подолання слабкої країни. Закінчилася епоха цих конфліктів. Нема вже тепер таких конфліктів, бо світ розділений. І як тільки починається більш-менш серйозна війна, одразу включаються додаткові чинники, які роблять цю війну відкритою. Відкриті війни не можуть закінчитися перемогою однієї сторони. Так було в В'єтнамі, так було в Кореї, так було в багатьох інших місцях, в Югославії так було. Відкриті конфлікти мають весь час підпитку. Фінанси, економіка, зброя, люди, і вони майже нескінчені. Дуже важливо, що, мені здається, зараз ми повинні побачити. Можете приймати це, можна не приймати. За цей рік, півтора року, ця війна, яку веде Україна сьогодні проти Росії, насправді перестала бути багато в чому імперіалістичною війною. Рік тому, так, це було намагання. Росія випробувала все. Я сказав, що інтриги, політику, економіку, щоб утримати. Нічого не допомогло. У 2013 році експерти Росії зрозуміли, що Росії Україну не можна втримати. Що б вони не робили, витрачаючи мільярди доларів, все одно Україна відповзе. Останній аргумент. Відомо прислів'я, останній довод королей – це гармат. Останній аргумент імперії – це війна. Повернути війною, тою дурнею, тою спецоперацією, цими балачками, цими всіми інтригами. Про це вже майже багато хто забув, а війна триває.
Війна за те, щоб ми не могли відійти від Росії, за те, щоб ми повернулися у це лоно імперії, у цю євразійську авторитарну ідентичність. Ось за що це війна. Не за територію. І навіть не за людей, які проживають на цій території. За людей так. Бо якщо ти не окупувався територією, ти не можеш впливати на ідентичність України. Ну, ми ще знали це. І тоді, як можна окупувати Україну? У нас на кордонах стояло 200 тисяч армії російської. Це теж тільки наша недолуга влада вважала, що війни не буде. Експерти вважали, що вона буде, і готувалися до цієї війни. Воєнні готувалися до цієї війни, вони не слухали те, що їм каже влада. Про шашлики, там, про інше. Війна є війна. Воєнні зобов'язані готуватися до цієї війни. Інакше, які вони воєнні. Так ось, тоді війна була на початку імперіалістична. Вони хотіли нас 200 тисяч. Це багато, дійсно. Але спеціалісти воєнні знають, що для окупації такої країни, як Україна, навіть якщо вона вдасться, потрібна мінімум 2 мільйони окупаційна армія. Крім бойових частин, потрібно бути 2 мільйони окупантів, які на всій території контролюють Крим. Ну, звичайно, вони розраховували на колаборантів. І дійсно, на тих територіях, які захоплені, багато колаборантів. Ми раз хіба були цим здивовані, ми розуміли, що не всі ми готові бути за Україну. Я займався з перших днів війни, наша організація, евакуацією зі Сходу людей похилого віку, жінок, дітей на Західну Україну. І не так, як держава цим займалася, оголовила, прийдіть на вокзал, ми дамо фотіки. Хто бачив Харківський вокзал, є відома фотографія, можна знайти в інтернеті, на початку березня минулого року. Навіть Майдан не може порівнятися по кількості людей, які були на цьому вокзалі. Скільки хотіли виїхати. Ми під'їжджали під кожен під'їзд. У нас було машини багато, автобусів багато. Ми допомагали людям знести свої речі. У нас було багато таких. Ми перевезли багато людей. І ми, наші ті посланці, водії, дивувалися, коли люди казали, ми не хочемо їхати. Ми хочемо залишитися тут, ми живемо. Ніхто не сказав, що ми чекаємо руські мир. Але ми ж розуміємо, що дехто його чекає. Це проблема їх ідентичності, вона в них така. Вони чекали руські мир. Ось дочекалися дехто. Що вони тепер думають, ми не можемо знати, точно можемо здогадуватися. Коли буде якесь адекватне дослідження, яке неможливе під час війни, ми, можливо, це і побачимо. Трансформацію, як вони змінилися. А можливо, і не змінилися. Так ось, я запевняю вас, що з імперіалістичною за півтора року ця війна перетворилася на цивілізаційну, вже як воєнна цивілізаційна війна. Бо на нашому боті 54 демократичні країни. Я підкреслюю, демократичні країни. І їх багато. Майже всі демократичні країни світу. На тому боці десяток країн-ізгоїв, антидемократичних, авторитарних, Китай, Північна Корея, Сирія, Іран, Білорусь. Бачите, як 14-м чином світ розділився. Я не історик. Тут сидять історики, я бачу тихо. Вони не дадуть мені збрехати. Це вперше в історії, коли світ розділився за цією ознакою. Демократичні країни проти антидемократичних країн. Я також вношу це цивілізаційну ознаку. Ми потрапили з імперіалістичної війни в цивілізаційну війну, коли демократична цивілізація опирається агресії антидемократичної цивілізації. Прийміть, не прийміть, ваша справа. Але це не абстрактні формули. Я взагалі не вношу сюди жодного пафосу. Я вам весь час хочу підвести до думки, що це війна не випадкова, а детермінальна. Що це війна надовго, як казався у 2014 році.
що це війна надовго. Я намагаюся довести, що наша ідентичність, з одного боку, з другого боку, відкрита війна цивілізаційна. Для мене це показники, що ця війна буде довго. Бо обидві цивілізації мають нескінченні ресурси, які весь час будуть допомагати і нам. Китай не допустить програшу Росії. Такий Китай, як вони сьогодні, вони споріднені душі. Вони авторитарні країни. Вони можуть мати безліч проблем між собою, претензії на територію, на інше, але вони споріднені. Вони мільйони людей, сотні мільйонів людей однієї ідентичності, авторитарної ідентичності. Програш Росії для Китаю означає, що завтра він програє всі зіткнення цивілізації. І він у найближчому минулому не дасть програти Росії. Ну і Іран, звичайно, і інші, Північна Корея, з якою зараз домовляються про поставки зброї і так далі. Оце цивілізаційний аспект цієї війни показує, що вона довга. Але як приклади довгих воїн. Звичайно, не таких жорстоких. Ізраїль воює вже 75 років. Було 6 війн вже. Постійні обстріли. Тероризм. Звичайно, Росія – це не арабські країни. Але і Україна – це не Ізраїль. Я не проводжу аналогії. Я кажу про схожість. Певно, що є народи, які воюють десятиріччями, і в той же час розвивають економіку, суспільство, демократію, права людини. Ось до чого я веду. Що якщо нам судилося мати довгу війну, я впевнений, що судилося, то ми повинні навчитися жити з нею і розвиватися з нею, вміти і воювати, відстоювати себе, тобто бути сильнішими і сильнішими, і не стояти з протягнутою рукою, просити зброю, а виробляти свою зброю, так як це робив Ізраїль. Бо не довіряв. Допомагають добре, дякую. Але свою краще мати. Вона що, нема підстав виробляти свою зброю? Ось зараз ми бачимо, тільки зараз починається це налаштування, бо нарешті дійшло і до влади також, те, що експерти розуміли одразу, що це війна довго. Так що, цивілізаційний характер цієї війни – це не пафос, а це саме крок до того, щоб зрозуміти, що ми повинні навчитися жити з такою війною, перемагати мінімальними жертвами, і це все навчання. Ми проходимо дуже жорстоку школу війни. Можна далі? Ми повинні треба закінчувати. Я не бачу годинника. Да. Ми вже розуміємо, що ми не програли. В будь-якому випадку ми, у нас нема поразки і не буде. Тому я навіть не розглядаю ймовірність. Я мислю ймовірностями, як людина з фізичною освітою. Є ймовірність такого виходу, такого виходу, такого виходу. Я впевнений, що ми перемагаємо в будь-якому випадку. Навіть якщо не звільнимо чомусь ті чи інші території. Бо ми не дали здійснитися плану Росії і Путіна по поневоленню знову України для себе притягнути. Вже не дали. А якою буде ця перемога, важливо зрозуміти. Ми повинні про це говорити. Що для нас перемога? Всі кажуть, ми за перемогу. Соціологічні дослідження некоректно проводити під час війни, але вони проводяться. 90% кажуть, що ми за перемогу України. Що таке перемога? Я ось написав своє бачення перемоги. Перемога – це для нас, для України, це гарантія довгого стабільного миру. Ми повинні 30, 40, 50 років мати можливість відновлюватися, відбудовуватися, заліковувати наші рани спільні. І для цього нам потрібна вся перемога. Стабільний і довгий мир. Для цього потрібно, як мінімум, вийти на кордони 91-го року. Дехто вважає інакше. Треба повернути всіх українських громадян, яких насильно вивезли, зокрема дітей, які вивезли з України. Ми не можемо бути спокійні і розвиватись далі, якщо частина нашого народу перебуває там. Повинні бути репарації, глобальні повні репарації за всю
ту шкоду, яку нанесла нам війна. Повні відшкодування наших економічних втрат. Не людських, людські неможливо відшкодувати, а за економічні повинні нам все повернути. Треба засудити всіх воєнних злочинців, від тих, хто надавав наказ, до тих, хто його виповнював, здійснював. І давайте подумаємо, ми погоджуємося, що такою повинна бути перемога України. Ну, як можна проти цього заперечити? Але наступний крок, а що для цього треба зробити, щоб вона була саме такою, а не половиною, четвертиною, третиною від тої, про яку ми говоримо. Бо якщо щось не буде з цього виконано, вона не буде повною. Наступний слайд, будь ласка. Я розглядаю 4 варіанти нашої перемоги. Як я казав, поразку не розглядаю взагалі. 4 варіанти нашої перемоги з різною ймовірністю. Перша модель – це ідеальна перемога. Це виходить з того, що я сказав перед тим, що Росія не може стати демократичною країною. Така і вона є. Тому перша ідеальна перемога, я одразу підкреслю, це найменша ймовірність, це розтрощення, повне розтрощення Росії як державної воєнної машини, так як це було у Другій світовій війні з Німеччиною і Японією. Окупація цього обов'язково не може змінитися навіть через 50 років ідентичність, хоч трошки, якщо нема окупації, так як це було з Німеччиною і Японією. І контрольований розділ Росії, цього монстра, цієї вічної, вони вважають, імперії, на різні органічні шматки, які можуть жити самостійно, і дехто з них за 100 років може стати демократичним країною. Це моє бачення. І тому я вважаю, що це найменша ймовірність. Сьогодні в світі не існує сил от для такої повної перемоги. Тільки мінімальне, що потрібно, щоб Штати Сполучені і Китай домовилися про таку перемогу над Росією і про розділ Росії контрольований на частини. А про Китай я вже сказав. Він не піде на це, бо побачить цьому свою перспективу наступного розділу. Але про це треба розуміти. Ми можемо мріяти про повну перемогу, але ми повинні розуміти, наскільки світ сьогодні здатний. Самі ми не можемо окупувати Росію. Бо якщо для окупації України потрібно було 2 мільйони, уявіть собі, скільки потрібно окупаційна армія для окупації Росії. Далі. Компромісна перемога. Для мене це вихід на кордони 91-го року. Але повні кордони, разом з Кримом. Для мене це певний компроміс, бо у нас це буде пов'язано з багатьма жертвами. Я завжди думаю про жертви при кожному з цих варіантів. Перший варіант потребує неймовірно великих жертв, ідеально. Для того, щоб розтрощити Росію, скільки треба, щоб постраждало наших людей. Про це треба думати. Далі. Компромісний варіант, він повинен трохи зменшено, а також з великими жертвами, бо звільнення Криму і Донбасу буде коштувати нам дуже багато життів скалічних. Це ймовірність більше, ніж перша, але не набагато. Я б дуже хотів, щоб ми, бо ми мали б тоді передишку у війні з цим монстром, хоч би на 5-7, можливо, років. Поки вони отягнуться, поки вони відбудують свою армію, набудують знову багато ракет і так далі. Але головне, щоб ми розуміли це, що якщо навіть є передишка, вона не для відпочинку від війни, а для налаштування нас на наступну війну. Бо цей монстр не зупиниться, він набереться сил і знову піде з нами воювати. І ми повинні готові бути до тої наступної війни. Підсилювати армію, розвивати воєнну економіку, зброю і від союзників, але головним чином, від себе повинна бути зброя. І це ми повинні ось так жити. На жаль, тільки 30%, на мій погляд, розуміють таку необхідність в тих чи інших межах. Проміжна перемога – це, наприклад, кордон 23 лютого. Вийти ось на цей кордон, це не звільнить нікого, ані Росія, ані Україна.
Це може бути на тимчасово, дуже коротка передишка, але потім знову будуємо. І нарешті максимальна ймовірність, на мій погляд, має напівзаморожена війна. Коли лінія фронту зупиняється восени перед зимою невідомо де, якщо не вдасться прорвати оборону на Азовського моря, прийдеться зупинитися на якійсь лінії умовні. І це не буде заморожений конфлікт в Придністров'ї чи в Абхазії. Це буде теплий, може навіть гарячий конфлікт. Так як у нас було на Донбасі, просто мало хто пам'ятає, між 18 і 22 роком. Обстріли йшли, захоплювали села, там, то в цю сторону, в ту сторону. Це не був заморожений конфлікт, це був напівзаморожений конфлікт, війна тривала. Але вже не така, як в 14-15 році. Таких мов. Чином ми бачимо чотири ймовірності перемоги і з різними, на жаль, ймовірностями. І останній такий розділ, який я хотів вам позначити, оскільки я вже говорив, що всі важливі аспекти нашого життя, ми почнемо здатність наша на соціальну інтеграцію, на згуртування, залежить від нашої ідентичності. Різні соціологічні дослідження допомагають мені побудувати зріз перед початком війни. Є дуже важливе дослідження у лютому минулого року, яке показувало налаштованість вже тоді, коли війна була для всіх, крім влади, очевидною. Це 30, 20 і 50. Умовність. Модель умовна. 30 – це налаштованість проукраїнська. Однозначно проукраїнська, готовність піти боронити Україну, допомагати фронту і так далі. 20 – це налаштованість проросійська, я кажу, перед війною, налаштованість проросійська. І 50 – це найважливіше. Масив – це байдуже. Кожна друга людина, на жаль, перед війною була байдужа до майбутнього України. Це також риса нашої ідентичності. Високий рівень адаптації. Ми жили при різних імперіях, при різних владах сотні років. Ми навчилися адаптуватися, цим виживати. На жаль, ще половина, на мій погляд, можете заперечувати, половина людей готові підлаштуватися до кого завгодно. До американської влади, до китайської влади, до російської влади. Це їх виживання. І всі, оскільки наші проблеми – це про наші похідні ідентичності, то ми повинні бачити, як змінюються ці пропорції. Я казав, що 30 років тому освічених 30% проукраїнського населення був менше 5-10%. Оптимальна пропорція, виходячи з досвіду історично інших країн, це 80-10-10. 80 – це національний консенсус. Не 100. 100 – це неможливо. Наприклад, в Ізраїлі, де пораховано, 75-80% – це національний консенсус. І тоді народ і країна можуть нічого не боятися. Бо в потрібний момент вони об'єднуються у такому випадку. Українці, як я сказав, 65 мільйонів у світі. Якщо 80% готові об'єднатися, хто може нас перемогти? Ніхто. 10% може залишатися там іншими налаштуваннями, проросійськими чи прокитайськими, якщо ви когось зрозуміли. 10 може бути байдужими. Це можна терпіти, але не 50. 50 нам заважають закінчити цю війну. 80 би нам допомогли її закінчити швидше. Не дуже швидко, але швидше. Ми йдемо до цього національного консенсусу, це потребує часу, бо це еволюція. Ніхто не може, жодна партія, жоден президент не може за рік, два, три, чотири, п'ять змінити цю пропорцію на 80%. Але ми йдемо до неї, ми її бачимо вже попереду. Скільки пройде часу, ми не знаємо. От для того, щоб досягти 30, нам знадобилося 32 роки.
Я впевнений в цьому. Я не оптиміст, як ви бачите по своїм дослідженням, але я реаліст. Я бачу цей шлях, вважаю, що він вірний. Єдине, що мене влаштовує, як і вас, темпи руху цим шляхом і те, що нам заважає. Ті корупція, інше. Але це ж ми. Це наша культура, наша ідентичність. Такі, як ми, громадяни України, які, на жаль, мають інше наукування. І ми разом це долаємо. Повільно, довго, але у вільному напрямку. Дякую за увагу. Може, і час ми тільки.